Майже 20 мільйонів гривень заборгував облводоканал своїм працівникам. Втім, боржники є і в самого підприємства, кажуть в Запорізькій облраді. Лише жителі Бердянська заборгували за воду 29 мільйонів гривень. А отже, побільшало і проблем із належним обслуговуванням мереж. В 40-градусну жару, коли йде сезон, скажімо так, поливів, збору урожаю овочей, недопустимо, даже преступно оставлять не то, что некоторые населенные пункты, а даже зачастую и целые районы от потребления определенной воды. И все это является результатом недостаточно эффективной, некачественной и непродуманной работы руководства областного водоканала.